Доброго ранку. На часі новини у студії працює ведуча Ірина Аріон. Двох водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння затримали цієї ночі патрульні у Хмельницькому. Про це повідомив керівник прес-служби патрульної поліції області Роман Мартинюк. За його словами, в обласному центрі сталася одна аварія, травмованих немає. Патрульні зафіксували понад 56 випадків порушень правил дорожнього руху. Водії, зокрема, не користувалися ременем безпеки, при зміні руху не включали показчик повороту і розмовляли по телефону за кермом. На службу 102 надійшло 48 викликів, повідомив Роман Мартинюк. Четверо малюків народилися впродовж доби в обласному центрі. З них троє хлопчиків і одна дівчинка. Про це повідомила чергова акушерка Хмельницького міського перинатального центру Тетяна Семчишина. Найменша вага новонародженого – 2700, найбільша – 4 кілограми. Впродовж трьох ночей з 7 до 10 вересня до Хмельницького мікрорайону Раковин не їздитимуть тролейбуси. Про це повідомив директор комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. Тимчасове призупинення руху пов'язане із ремонтом покриття на вулицях Шевченка і Трудовій. Замість тролейбусів на цих маршрутах збільшить кількість автобусів номер 51 і 52. Тролейбуси, які будуть їхати в напрямку Ракова, будуть з 24 години 7 вересня по 6 годину 8 вересня зняті, в тому числі і ночні. Також з 19 години 8 вересня по 7 годину 9 вересня і з 19 години 9 вересня до 6 години ранку 10 вересня ми будемо старатися замінити їх автобусами. Стосується маршрута 13, 7, 7, 3 і 9. Тролейбуси ми пустимо по іншим маршрутам, вони не будуть простаюватися. 340 гривень для фізичних осіб, 850 для юридичних. Це найменший штраф, який можуть призначити тим, хто спалює суху траву, каже начальник управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста Хмельницького Олександр Луков. За його словами, на цьому тижні в управлінні почали звертатися громадяни і повідомляти про випадки спалення сухостою. Зокрема, такий випадок був зафіксований увечері 4 вересня поблизу зупинки «Електроніка» в обласному центрі. А вчора ввечері працівники управління екології разом із поліцейськими та рятувальниками провели рейд містом та його околицями, аби попередити спалення сухої трави. При спалюванні сухої рослинності відділяється в атмосферу дуже багато ядовитих речовин. Абсолютно. Що листя, що суха рослинність, категорично заборонено спалювати їх. Для цього треба робити компостні ями, закопувати, а потім це добриво використовувати на своїх земельних ділянках. За словами Олександра Лукова, за результатами вчорашнього рейду складено два протоколи на хмельничан, котрі спалювали суху траву. Розмір штрафу має призначити комісія. Як повідомив Олександр Луков, такий рейд був інформаційним. Працівники екології та рятувальники відвідали 700 будинків, де, за повідомленнями хмельничан, спалювали сухостій. Сьогодні комісія працюватиме у мікрорайонах Лезневе та Гречани у Хмельницькому. Найближчої суботи у Хмельницькому вперше відбудеться парад екологічного транспорту. Про це нам розповів його співорганізатор Артур Кокаревич. Містян закликають сісти на велосипеди, стати на скейти чи ролики і о 12-й годині приїхати на Майдан Незалежності. Тут, окрім параду екотранспорту, охочі зможуть взяти участь у флешмобі та більше дізнатися про відновлювальні джерела енергії. Тут о 12-й годині у нас розпочнеться інформаційна здибанка, де всі охочі зможуть дізнатися, що таке відновлювані джерела енергії, як вони використовуються і як, можливо, встановити в себе такі відновлювані джерела енергії. Крім того, о 12-й годині у нас розпочнеться велозаїзд, в якому можуть брати участь буквально всі-всі-всі охочі і всі бажаючі. Він буде недовгим. Вулицями міста Хмельницького маршрут вже розроблений. Після того, як велозаїзд закінчиться, орієнтовно о 1-й годині дня ми робимо великий флешмоб на Майдані Незалежності, де ми побудуємо з велосипедистів, з представників патрульної поліції, тому що в них екологічно чисті машини, такий надпис, який називається «100% ВДЄ», що означає 100% відновлених джерел енергії. Тобто ми хочемо, щоб Хмельницький в перспективі став енергонезалежним містом. І на цьому ми завершуємо випуск. На все добре!